У сільгоспідприємстві «Агрон», що в Товстолузі Тернопільського району, гаряча пора. Спати ніколи, відпочивати теж. Усі знають, серпневий день рік годує. Погода сприяє, урожай тішить. Дуже приємно, що цього року, за моїм такої ще невеликої молодої кар'єри, я перший вбираю такий високий дійсності врожай. Завдячуючи і погодним умовам, Господу Богу, що так сталося. У господарстві Дешері пак підвів. Врожайність дещо упала від пізніх весняних заморозків. Решта культур вродили на славу. Гарний зібрали урожай ячменю озиму. Середня врожайність 75 центнерів з гектара. Гарний урожай зібрали ярого ячменю під 70. А пшениця як зародила? Ну, пшениця зараз, як така, на окремих полях є 70-75 центнерів з гектара. Маємо надію, що я маю надію, що може зберу і десь 85. Маю на це поле надію. Гаряче й на тоці. Тут уже місяць працюють у безперервному режимі, бо знають, Україна потребує хліба. Бачите, робота йде напружена. Дві зміни працюємо з 8 до 4 години, і з 4 до 12. Безперервно. Безперервно. Машини, 4 машини забираємо, все коваємо насіння. Насіння гарне. Прекрасне. Треба працювати, хліб треба зібрати. Ви бачите, що це робить зараз в Україні? Ви теж переживаєте? Ну а що думаєте? Маю дітей, маю внуків. Сьогодні ми хочемо зібрати врожай, і щоб був спокій в нашій державі. Ми знаємо, що сьогодні ми на задній план відстаємо всі свої емоції, розумієте. Дійсно хочемо миру, миру, спокою. З аграріями у жнивну пору спілкувалась Галина Мацейків. Програму «Сільський календар» дивіться на каналі ТВ4 у неділю 10 серпня о 14:00.